Викрасти доступ і до Телеграму, та й, в принципі, до інших месенджерів можуть за допомогою шкідливого програмного забезпечення. Якщо в Телеграмі відсутній пароль для відкриття нових сесій на нових девайсах або двофакторна автентифікація, то є спеціальний вид програмного забезпечення, який називається Stealer. При зараженні якими заражається комп'ютер, і він викрадає там логін і паролі з браузеру, сесії, кукіси, відправляє на командно-контрольний сервер. Наприклад, щодо Телеграму, викрадену сесію її можна запустити на іншому комп'ютері, грубо кажучи. Якщо немає паролю, вона запуститься і буде створиться нова сесія з доступом до. Ви побачите навіть у себе і в телефоні, що але ж ви не перевіряєте кожен день. З'явилась у вас нова сесія, не з'явилася, а отак і отримують доступ до Телеграму. Але якщо там є двофакторна автентифікація і пароль, то таке викрадення воно ні до чого не призведе. Ви побачите, що хтось хоче авторизуватися.